На Київському морі завершилася вітрильна «Віндмастер-регата». Кожний її сезон запам'ятовується небересічними подіями, які довго обговорюють яхтсмени тривалими зимовими вечорами в очікуванні нових перегонів. Що відклалося у пам'яті цього разу? Дев'ятий сезон перегонів виявився вкрай дощовим. Екіпажі не просихали ані на дистанції, ані на березі. На цьогорічній регаті організатори передбачили кілька родзинок. Об'єднали два дивізіони бігботів в один для більш точного і об'єктивного визначення позицій у заліку. Коли ми об'єднали два дивізіони бігботів в один, коли швидка яхта R&B приїжджала швидко, а контрольне час для інших яхт как бы, считалось по ній, то виникали проблеми. То зараз це робиться как бы, по-другому, то есть считается для кожної яхти, для всіх видів дистанції індивідуальне контрольне время. У дев'ятому сезоні «Віндмастер регати» 20-річчя участі у навколосвітніх перегонах відзначив легендарний екіпаж гетьмана Сагайдачного. Морські вовки змагалися на яхті «Мадонна» і довели, що талант і майстерність у вітрильництві не знають вікових обмежень. Це наша вахта. Все четверо, Юрий Семенюк, Петр Незагородцев, Сергей Майдан, я, еще не хватает Юрия Такового и Ивана Костюченко, но Юрий находится сейчас, живет в Греции, а Иван на работе в Турции. Гетьмани на «Мадонні» посіли друге місце у дивізіоні бігботів. Навіть шкіпер британського екіпажу Мартін Нан, який радів дощу і сподівався, що англійська погода допоможе його яхті фінішувати у лідерах, виявився у підсумку п'ятим. Втім, замість розчарування його обличчя випромінювало задоволення. Гостинність у спорті теж важлива, і вона властива організаторам регати. Подивіться на цей дощ. Я немов у себе вдома, в Англії. Дуже задоволений перегонами. У яхтингу важливо бути чесним у боротьбі, бо на березі треба дивитися в очі відкрито. Ми усі тут джентльмени і спортсмени одночасно. Тут відношення людей і атмосфера значительно доброжелательніше, ніж в багатьох місцях, де ми буваємо. Впоратись з особливостями акваторії росіянам у перших перегонах допомагав головний тренер збірної України Сергій Пічугін. За кермом будь-якої яхти він почувається комфортно. На думку Сергія, серед учасників цих перегонів чимало вікових яхтсменів, але жодного не знайдеш похилого віку. І ось чому. Якщо говорити про професіональному спорті, то у нас багато в 22 роки становяться пожилими. Вот. И в 27 уже не перспективными. А многие в 50 лет стремятся, тренируются и все. Степень возраста в парусном спорте, слава богу, снивелирована. И могут достигать результата люди, которые тренируются, желают и живут этим. Чи не найяскравіший приклад яхтсмена, якого у свої 75 не назвеш спортсменом похилого віку, Валентин Манкін. Триразовий олімпійський чемпіон, який мешкає в Італії, завжди приїздив на «Віндмастер». Але цього року киянину стала на заваді проблема зі спиною. І листа від Манкіна до учасників регати зачитав переможець у класі «Ультра» Ігор Львов. Парусний спорт для мене – це єдинство з природою, це стихія, це боротьба за перемогу зі всіма радостями, огорченнями і случайностями. Самой счастливой случайностью в 1953 году было знакомство с человеком, который сейчас находится среди вас, с моим любимым тренером и учителем всей моей жизни Сергеем Аркадьевичем Машевцом. Как никогда раньше, я сейчас страстно мечтаю вновь стать участником этой прекрасной и, как всегда, хорошо организованной и незабываемой регаты, но уже в следующем году. Талант означает... дуже велику здібність працювати. А вона неможлива без, увага, любові до процесу праці. Не до результату, а до процесу. Я можу повністю сказати, що Манкін відноситься до таких людей, які повністю закохані в процес. В керування яхтою, в участь у перегонах. А результат, медалі і все інше – це вже другорядне. Сергій Машевець склав моральний кодекс яхтсмена для юних учасників «Віндмастера». Але про це наступного разу. Руслан Свірін, Андрій Гегеля, телеканал «Київ».